Непокоїла представників Ради Майдану не лише ситуація, що відбувається навколо забудови на Інститутській 6/4, а й будівництва, які ведуться за адресами Прибузька 5/1, Примакова 1/1, Паркова 2. Привернула увагу й ситуація, що сталася навколо зведення новобудови на вулиці Нижня Берегова 2/4Б. Земельна ділянка, вона була надана під незавершене будівництво бази відпочинку та літнього торгівельного майданчику. Я буду так мобільно вам показувати. Карта, звідки я взяла витяг, і карта нам говорить те, що ця земельна ділянка призначена для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних і туристичних цілей. Однак, на дану ділянку був наданий договір оренди, і цільове призначення ділянки було зазначене, що це землі водного фонду. Однак, коли я почитав, що містобудівні умови, які підписав архітектор, чомусь цільове призначення там вже вказується, що це землі житлової та громадської забудови. Окрім того, що забудовник будуватиме не те, що вказано у документах, він ще й порушує законодавчі норми, запевняють представники Ради Майдану. Бо приміщення будуть розміщені ближче, як за 100 метрів від річки, що заборонено законом. Подібних порушень у місті безліч, кажуть активісти. Втім, головний архітектор Хмельницького Віктор Дунаєвський переконує, що всі забудови законні. А ось заступник міського голови Андрій Капура каже, що місцева влада ніяк не може вплинути на забудовників, навіть і тоді, коли йдеться про очевидні порушення. З моменту прийняття закону про регулювання містобудівної діяльності органи місцевого самоврядування і виконком, і архітектура втратили контроль над здійсненням будівництва. Цей орган, ці обов'язки повноваження покладені на Державну архітектурну будівельну інспекцію. Місія органу місцевого самоврядування закінчується на виділенні земельної ділянки в оренду або передачу у власність для будівництва. Консенсусу між місцевою владою і Радою Майдану досягнуто не було. Наразі останні пропонують створити містобудівний кадастр. Активісти переконані, що тоді контроль за виділенням землі та, відповідно, забудовою стане простішим. І наголошують, якщо представники влади найближчим часом не наведуть порядок із забудовою у місті, хмельничани готові діяти активніше. Йдеться навіть про майдан місцевого значення.